Доброго дня усім, хто нас дивиться. Розпочинаємо онлайн-брифінг за підсумками засідання Кабінету міністрів України. Сьогодні наш спікер – міністр захисту довкілля та природних ресурсів України Руслан Стрілець. Прошу, пане Руслане, до слова. Дякую. 26 квітня, 36 років тому, сталася жахлива трагедія, яка залишила глибокий слід не лише в пам'яті, а й в долях людей. Майже 5 мільйонів українців та європейців зазнали впливу радіації. Понад 4,5 мільйони гектар території стали радіаційно забруднені. А це майже половина території Італії. Вибухи на Чорнобильській АЕС назавжди змінили хід української історії, долі сімей та стан довкілля. Держава-агресор не засвоїла урок минулого та влаштовує ядерний терор на об'єктах атомної енергетики України навіть у 21 сторіччі. Понад місяць зона відчуження була в окупації. Варварські дії рашистів призвели до втрат контролю над основними об'єктами зони відчуження. Це могло обернутися глобальною ядерною катастрофою. В місті Чорнобиль було знищено аналітичну лабораторію вартістю понад 6 мільйонів євро. Розграбували та пошкодили майже 100 одиниць сучасного обладнання. Ми наразі продовжуємо роботу з відновлення системи моніторингу за радіаційним станом в зоні відчуження. Ядерні терористи і досі залякують не тільки Україну, а й весь цивілізований світ. Вони розстріляли енергоблоки Запорізької АЕС в Енергодарі. Російські ракети ледь не поцілили у Південно-Українську АЕС на Миколаївщині. Світ має визнати – це виклик для усіх нас. Ми пам'ятаємо і дякуємо усім ліквідаторам, які, не шкодуючи свого життя та здоров'я, 36 років тому фактично врятували світ від радіаційної та ядерної небезпеки. Ми дякуємо героям сучасності, які під загрозою втрати власного життя протягом 600 годин в окупації професійно виконували свої обов'язки. Окрема подяка 46 добровольцям-працівникам станції, які 20 березня замінили першу зміну персоналу ЧАЕС, фактично визволивши своїх товаришів із захоплення. Україна завжди з вдячністю та повагою ставитиметься до тих, хто дав нам шанс на життя. Сьогодні усе це у нас хочуть забрати рашисти, але їм це не вдасться. Віримо в наші Збройні Сили. Сьогодні уряд схвалив законопроект, який дозволить створити єдину дієву систему моніторингу довкілля. Після його підтримки парламентом кожен компонент довкілля, а це і вода, і повітря, і ґрунти, буде підлягати системному спостереженню на 4 рівнях – від державного до об'єктового. Регіони зможуть утворювати регіональні центри моніторингу довкілля, а всі екологічні дані збиратимуться на єдиній електронній інформаційній платформі, щоб бути доступними кожному українцю в режимі 24/7. Важливим аспектом є подальша інтеграція до загальноєвропейської системи моніторингу всіх компонентів довкілля. Створення комплексної системи управління хімічною безпекою наразі набуло ще більшої актуальності. На виконання указу Президента України про рішення Ради національної безпеки і оборони від 19 березня 2021 року номер 104 урядом затверджено план заходів з реалізації концепції підвищення рівня хімічної безпеки до 2026 року. Після перемоги над агресором нам буде необхідно ліквідовувати наслідки забруднення довкілля небезпечними хімічними речовинами. Крім того, у післявоєнний період буде активно відновлюватися економіка і хімічна промисловість також. Відбудовуватимуться населені пункти, тож має діяти ефективні інструменти моніторингу та контролю за хімічними компонентами. Забезпечення населення маловодних регіонів питною водою в умовах воєнного стану є одним з пріоритетних завдань уряду. На ці потреби з резервного фонду державного бюджету сьогодні виділено 160 мільйонів гривень. Це гарантуватиме безпеку та захист від можливого дефіциту води для власних потреб мешканців таких населених пунктів. Ми продовжуємо цифровізацію екологічних послуг. Уряд прийняв рішення, що спростить процедуру оформлення висновку на транскордонне перевезення відходів жовтого переліку
При цьому отримуємо якісно новий рівень контролю за перевезенням через кордон небезпечних відходів. Вперше ми забезпечуємо саме електронний обмін інформацією з країнами-учасницями Базельської конвенції замість паперу, на який завжди витрачалося дуже багато часу. Дякую за увагу.